Вітаю Деніла з Марком. Ми прийшли в такий плейтайм. Де вони є? Десь чую їхній голос. Де вони є? Чую, кричать Деніал, Деніал! Де вони є? Взяли його друга з собою. Ні, то треба з того боку з'їжджати, Марк. Синуля, зараз хтось там буде з'їжджати і тебе вдарить. Thank you.
всяких автоматів, ну ніхто на автоматах, звісно, не грає. На автоматі треба кидати копійки сюди. Не бачу скільки. $1. Пише, $1 треба кинути сюди, щоб грати цей футбол. Ви ще не змучилися, хлопці? Ви вже тут все облазили, чи ще ні? Тут такий шум, що нічого не чути. Влізли туди наверх. А ще раз з цієї труби спускайтесь, пліз. Денік, зніми светр, тобі не жаль. Приїхали сьогодні в плейтайм, Міша купив білети на двох. Для нього його друга. І вже купив від... Красавчик малий. Зняв самі футболки, Ганя. І купив вже, каже, що на наступний тиждень знов купив йому. Бере на двох дітей завжди. Щоб йому скучно не було, він мав друга. Але друг їде на море. На другий тиждень когось іншого мусимо брати з собою.